Надання нашим персонажам голосів. Емілі Чіук і Він Лензогрет Хенсвеккер. Англійська еспанол. Наші герої нарешті знаходять свої голоси. У цьому блозі ми будемо ділитися тим, як ми створюємо власні голоси для всіх наших персонажів. Наші персонажі роблять навчання веселішим. Після того, як наша команда проілюструвала, анімувала та додала персонажів до програми, ми побачили багато любові до них у соціальних мережах. Цей ентузіазм спонукав нас ще більше часу вкласти в наш акторський склад і дійсно з'ясувати їх. Ми побачили можливість зробити вивчення мови веселішим і цікавим і, як наслідок, побудувати міцніший зв'язок між нашими учнями та Даолінго. Ми могли б мати учнів, які повертаються знову і знову, щоб дізнатися і дізнатися більше про наших персонажів за допомогою захоплюючих оповідань. Тепер ми також додаємо спеціальні голоси для кожного з наших персонажів. На додаток до надання нашим персонажам більшої індивідуальності, додавання цих голосів піддасть учнів більш широкому спектру голосів «Перевага для навчання». Коли ви використовуєте свою нову мову у світі, ви будете взаємодіяти з людьми різного віку, статі та походження. Ось чому чути різні голоси на ваших уроках так важливо, це допомагає вам розвинути гнучкі навички аудіювання для реальних мовних ситуацій. Хто наші персонажі? Щоб відповісти на це питання, ми витратили багато місяців на розвиток персонажів, а також обговорення їх особистостей, історії та стосунків один з одним. У той же час ми також писали історії з ними, які допомогли нам ще більше розкрити їх особистості. Ми зрозуміли, що знайомство з персонажами може стати відмінним ярликом для розповіді історій. У сторіс ми маємо обмеження щодо довжини та видів слів та граматики, які ми можемо використовувати особливо для початківців. Але використовуючи наших персонажів з їх сильними, відмінними особистостями і знайомою динамікою один з одним, у нас раптом з'явився легший шлях до більш сильного розповіді історій. Замість того, щоб пояснювати мотиви Лілі в кожній історії, її безтурботний, неспомований аватар дає нашим учням тонке розуміння її мотивів, дозволяючи нам розповідати цікаві історії навіть лише мовою початкового рівня. Пошук голосів для наших персонажів. Наступним кроком у залученні наших персонажів до життя було дати їм свої власні голоси. Ось чому ми будуємо власний голос для кожного персонажа, який дійсно демонструє свої унікальні особистості. Ми раді, як їхні голоси можуть зробити досвід вивчення мови більш привабливим, ефективнішим і ще веселішим. Звичайно, розробити унікальні голоси для 9 символів на декількох мовах непросто або швидко. Кастинг тільки англійські голоси зайняло багато місяців розгляду прослуховування і обговорення того, які актори захопили наших персонажів краще. Чи звучало це прослуховування Едді занадто інтелектуально? Чи повинен Оскар мати більш глибокий, більш резонансний голос? І наскільки мертвою може бути Лілія, не впливаючи негативно на досвід навчання? Після кастингу та запису символів англійською мовою ми використовували ці вистави як план для іспанської, французької, німецької та японської мов. Навіть з англійськими голосами, встановленими як посилання, кожна мова представляла нові виклики як з творчих, так і з логістичних причин. Наприклад, сарказм звучить по-різному в японській мові, ніж в англійській мові. Чи повинна Лілія звучати по-іншому? З нашою командою мовних експертів, фонетики та творчих консультантів ми працювали через кожен голос, щоб переконатися, що він захопив особистості персонажів культурно відповідним чином. Деякі голоси на інших мовах звучать майже ідентично нашим англійським персонажам. В інших випадках ми підіграли певному елементу особистості персонажа. Він є особливо цікавим персонажем на різних мовах. Наприклад, вона млява і матерія по суті в японській мові, але постійно розважається англійською мовою. Створення своїх голосів. Після кастингу та запису персонажів з власною особистістю та стилем ми використовували машинне навчання для побудови найсучасніших голосів з текстом у мову. Вони можуть бути використані, щоб сказати будь-яке речення в курсі, навіть ті, які ще не були написані. Існує багато чудових технологій, які вже доступні для створення та розробки голосів, але те, що ми в Даолінго потребуємо їх, це навчити мови, і це дуже відрізняється від того, як технологія в даний час використовується в інших додатках.
Ми ретельно розробили речення для записів, щоб охопити всі контексти, які нам знадобляться для наших уроків, різні комбінації мовних звуків, різні типи речень та всілякі контексти, включаючи вигуки та окремі слова. Цей діапазон записів був необхідний, щоб представити всі способи, якими учні стикаються з мовою на своїх курсах. Ми також працювали над тим, щоб розсунути межі технології, щоб отримати правильну доставку, інтонацію, швидкість і призупинення, щоб зробити голоси максимально реалістичними та ефективними для вивчення мови. Наші нові голоси прагнули збалансувати виразність акторів голосу з нашими дуже специфічними потребами в навчанні. Для записів акторам голосу довелося винайти сценарії, щоб зробити лінії значущими, а іноді і цей додатковий акустичний аромат, як уявляти персонажа, що розлючений, представляв виклик технології, яка тренується на більш нейтральній мові. Для нас також було дуже важливо відповідати запису та голосам TTS з його кінцевою метою на реальному уроці. Для наших учнів голоси TTS повинні бути надійною моделлю того, як вимовляти і використовувати мову. Наприклад, в англійському реченні «я читав книгу» слово «читати» буде вимовлятися по-різному на уроці про теперішній час «я читаю книгу» щоночі перед сном порівняно з уроком про минулий час «я читав книгу» минулого літа. Це також було складним завданням при роботі, щоб отримати ритм і інтонацію прямо в різних видах речень. В англійській мові наші голоси йдуть вгору і вниз дуже зокрема, але дуже по-різному, залежно від того, яке питання ми задаємо «ви хочете піти?». Має інший ритм у порівнянні з «куди ви хочете піти?». Наші голоси TTS настільки ж хороші, як і мовні приклади, які ми надаємо системі, тому наші мовні експерти та інженери працювали разом, щоб дати системі підказки або виправити мову, коли це необхідно. Кого ви чуєте далі? Учні наших курсів англійської мови тепер можуть почути всі голоси персонажів на своїх уроках. Якщо ви вивчаєте іспанську або французьку мову, голоси деяких персонажів вже додані, а решта приєднається до них найближчим часом. І не забудьте звернути увагу на німецькі та японські голоси, які скоро з'являться. І якщо ви вивчаєте кілька мов на Duolingo, ви почуєте багато різних інтерпретацій нашого акторського складу персонажів. Автор всі автори. Емілі Чіу. Кевін Лензо. Гретхен Свекер. Схожі повідомлення усі повідомлення. Компанія «Вересень 16-2021».